Дорогий Господь, Ти знаєш кожну нашу думку, наше серця, Ти знаєш наші труднощі і випробування, як зараз важко кожній людині. Ти знаєш, Господь, як зараз важко встояти і не впасти духовно, не стати жертвою сатани. Ми просимо Тебе, Отець, лише волю Твою на наше життя. Ми не живемо для себе, а живемо для слави Твоєї. Господь, укріпи кожного, зміцни нас, об'єднай, Боже, в один народ, в одну націю і в один Божий і славний рід, царственне священство, яке встоїть у всі дні і у всі часи, у всі випробування, Господь. Іменем Ісуса Христа. Боже, постав свій купол небесний і щит над кожним. Любимо Тебе і провозносимо наш дорогоцінний Отець, Син і Святий Божий Дух. Амінь. І нехай Господь Бог, Він оберігає кожну людину на тому місці, де б вона не знаходилась.